Нова публікація в газеті Wall Street Journal доповнила теорію про походження вірусу SARS-CoV-2. У статті посилаються на звіт розвідки США, який раніше не оприлюднювали. У ньому зазначається, що 3 дослідники з Інституту вірусології в Ухані захворіли і звернулися в лікарню ще в листопаді 2019 року. Тобто за місяць до того, як Китай офіційно оголосив про перші випадки захворювання. У січні Держдепартамент США повідомляв про симптоми, які проявилися в наукових співробітників інституту. Тоді він заявив, що прояви хвороби були схожими і на COVID-19, і на звичайний сезонний грип. А тепер у звіті докладніше описали кількість хворих, тривалість протікання їхніх симптомів, а також час відвідування лікарні. Міністерство закордонних справ Китаю заперечує повідомлене Wall Street Journal. Воно заявило, що США і далі розвивають теорію витоку вірусу з лабораторії, щоб розбурхати ажіотаж і привернути увагу. Першою про те, що вірус міг просочитися з лабораторії вірусології в Ухані, заявила адміністрація екс-президента Дональда Трампа. Пекін постійно це заперечує. Він посилається на заяву ВООЗ, яку зроблено після розслідування групи експертів. Вони повідомили, що витік із лабораторії вкрай малоймовірний. Але в березні багато країн, зокрема США, Канада та Велика Британія, висловили занепокоєння щодо розслідування ВООЗ. Адміністрація Трампа неодноразово звинувачувала Всесвітню організацію охорони здоров'я в просуванні інтересів Пекіна і замовчуванні фактів про пандемію.